міністра оборони РФ опинився в СІЗО. А за даними нашої розвідки, режим Путіна ув'язнив його через спецоперацію Головного управління розвідки Міноборони України. Як повідомило джерело в розвідці, в березні 2024-го сили ГУРМО здійснили спецоперацію, в результаті якої отримали доступ до значного масиву конфіденційної інформації та службових документів заступника міністра оборони РФ Тимура Іванова. За словами джерела, попри реакцію ворога та його намагання убезпечити відповідні сервери, кібератака була успішною. Наші розвідники досягли усіх своїх цілей. Невдовзі після отримання українськими розвідниками доступу до службової документації заступника Шойгу, слідчі органи Росії розпочали проти нього слідство за звинуваченням у корупції. Зрештою, Іванова відправили в СІЗО за підозрою в отриманні хабара. Але, як зазначає співрозмовник ЗМІ, в Кремлі чудово знали про хабарництво Іванова. Проте це раніше ніколи не ставало приводом для притягнення його до відповідальності. Водночас саме медійний розголос витоку інформації та потрапляння її до української розвідки, а не, власне, хабарництво заступника Шойгу, стало реальною причиною його переслідування та арешту. Послухаємо детальніше співрозмовника у нашій розвідці. Всі знали, що він ключовий корупціонер у структурі Міноборони РФ, а журналістські розслідування з великою кількістю неспростовних підтверджень, зокрема в контексті злочинів РФ у Маріуполі, зробили цю інформацію суспільним надбанням. Проте санкції проти Іванова було вжито лише після того, коли стався цей масивний витік чутливих даних. Російське видання «Важні історії» заявило, що справжня причина арешту заступника міністра оборони Росії – державна зрада. Повідомляється, що два непов'язані між собою джерела, які близькі до ФСБ, розповіли журналістам, що заступника міністра оборони підозрюють у державній зраді. За словами одного із джерел видання, Кремль поки не хоче говорити про держзраду заступника Шойгу публічно, а хабар – це для публіки, так би мовити. А поки, як каже це джерело, говорити публічно про держзраду в Кремлі не будуть. Скандал великий, як зазначає цей співрозмовник близький до ФСБ, усе-таки заступник міністра оборони, додав він. Інше джерело зазначило, що наказ про арешт заступника міністра оборони Росії дав особисто Путін. І, за його словами, цитую, «за корупцію його б ніхто не затримував». Бо, власне, про це там у Кремлі давно всі знали. Путін дав команду після того, як вдалося переконати, що йдеться саме про державну зраду. Також, за даними важних історій, наразі Департамент військової контррозвідки займається справою проти Іванова і зараз вирішують, що з ним далі робити. Або саджатимуть за хабар і добиватимуть на зоні, це фактично цитата, або ж будуть перекваліфіковувати обвинувачення все-таки на державну зраду. Водночас, треба сказати, що адвокат заарештованого заступника міністра оборони Росії заявив в пропагандистському РІА Новості, що його підзахисного обвинувачують тільки в отриманні хабара, а чутки про держзраду начебто неправдиві. Я нагадаю, що ввечері 23 квітня заступника міністра оборони Росії Тимура Іванова затримали за підозрою в отриманні хабара. Речник президента РФ Пєсков заявив, що лідеру Кремля Путіну повідомили про затримання Іванова, а міністра оборони РФ Шойгу заздалегідь начебто попередили про це. Ну і Тимур Іванов, додам, обіймає посаду заступника міністра оборони РФ із 2016 року. Раніше він очолював акціонерне товариство «Оборонбуд», підвідомче Міністерству оборони країни-агресора. Після повномасштабного вторгнення в Україну Іванов відповідав за проєкт так званого відновлення окупованого Маріуполя, пишуть зараз російські ЗМІ. Ну і якщо ми вже заговорили про російське мінвбивство, то його очільник Шойгу сьогодні почав погрожувати, що його посіпаки посилять ракетні атаки по Україні.
Так він відреагував на ухвалення Сполученими Штатами допомоги для нашої держави. Каже, що російські військові уже, нібито, цитую, розвіяли міф про перевагу західних озброєнь. Ну і за словами Шойгу, окупанти будуть посилювати атаки на логістичні центри і склади західної зброї в Україні.